Відомого американського співака та актора Френка Сінатру називають одним з найвидатніших співаків ХХ століття. Він народився 12 грудня 1915 року в Нью-Джерсі і був єдиною дитиною у своїх батьків. Із раннього дитинства Френк полюбляв співати. Не мав профільної музичної освіти, але все ж був бажаним гостем на численних радіошоу і в ресторанах. Пізніше Сінатра став членом музичного квартету. У 1938 році жителі США могли побачити Френка у складі квартету вже на гастролях. А вже наступного року його взяли в новий джаз-бенд, де виконавець протримався зовсім недовго, вирішивши перейти до оркестру Томі Дорсі. З ним співак записав майже сотню пісень. Сольна кар'єра співака почалася вже у 1942-му. Love me tender, love me sweet, never let me go. Have made my life complete, and I love you so. Those fingers in my hair, that fly come hither stare, that strips my conscience bare. Дуже швидко його звели в ранг кумира. Проте так само швидко в житті Сінатри стали з'являтися проблеми. Його звільнили з радіо, журналісти викрили його в подружній зраді, після чого дружина Френка подала на розлучення, а про самого співака поступово забули. У цей же період Сінатра втратив голос і вже подумав про самогубство, але знайшов собі сили почати кар'єру з нуля. І йому вдалося повернутися на вершину. У цей період з'явилась найвідоміша пісня співака «Нью-Йорк, Нью-Йорк». It's up to you.